треба користуватися чинною конституцією. Можна було змінити закон про судоустрій і статус суддів, і "Самопоміч" готова була підтримати закон про судоустрій і статус суддів в першому читанні. Але оскільки вчергове було брутально порушено регламент і закон, який вперше побачили за день до цього, було на 150 сторінок проголосовано за основу і в цілому як закон, більшість депутатів в залі цей закон навіть не читали. Це закон основоположний, який визначатиме засади здійснення правосуддя в Україні на найближчі, там, я не знаю, 5 чи 10 років.